У Нікополі зводять басейн. Будувати почали наприкінці 2020-го у парку Перемоги. Досі в місті ніколи не було басейну. Нині там вже готові стіни та дах майбутнього комплексу. Підрядники зводять будівлі із сучасних матеріалів. Будівництво бачили наші журналісти. 5-річна Аделіна гуляє в парку Нікополя. Тут будують сучасний басейн. Каже, спостерігає, як його зводять. Уже кортить там поплавати. Я жду, коли буде басейн. І буду в нього ходити плавати. Матір Аделіни теж радіє будівництво. Говорить, раніше доводилося їздити в басейн до сусіднього Покрова. Тепер же, якщо з'явиться у нас, це отлична можливість, все рядом. Можна дитину закаляти в будь-яке час року. Дитина дуже любить плавати, тому ми будемо частими посетителями цього комплексу. Чекає на відкриття басейну Людмила Дейнега. Говорить, обожнює плавати. Планує ходити до нового басейну протягом року з подругами та онукою. Будемо і ми обновлені, красиві, здорові, і ми, і наші діти. Коли басейн зведуть, до нього зможуть ходити усі бажаючі. Також займатимуться плаванням і спортсмени, говорить заступниця міського голови Нікополя Ірина Харченко. Це дуже важливий об'єкт для нашого міста. Це буде ключовий об'єкт у спортивній інфраструктурі, тому міська влада дуже велику увагу приділяє цьому об'єкту. В цьому році було придбано потужність електроенергії, зараз ведуться роботи з підключення, також виділено фінансування для придбання меблів та спортивного обладнання цього комплексу. Мембранна покрівля, вентильований фасад, просторі тренерські та роздягальні, загальна зала, дві чаші для дорослих і дітей. Усе зводять за сучасними вимогами, говорить очільник будівництва Сергій Гавриленко. Крім того, комплекс буде інклюзивний, зі спеціальними трибунами для маломобільних людей, санвузлами та пандусами. Уявляє собою прямокутну форму, ломана покрівля. В різних кольорових рішеннях буде виконано сам фасад, це великі вітражні вікна. В цілому об'єкт дуже цікавий, сучасний, красивий і нікопольчані будуть доволі. Спорткомплекс у Нікополі будують за програмою «Велике будівництво». У спортивній будівлі буде розташовано два басейни, 25-метровий для занять спортом дорослих і невеличкий басейн, де зможуть навчатися плавати і змагатися наші найменші мешканці, тобто діти. Дуже приємно, що сучасна спортивна інфраструктура розбудовується по всій території Дніпропетровщини від маленьких населених пунктів до обласного центру. Довкола басейну облаштують клумби, встановлять лави та прокладуть пішохідні доріжки. Завершити будівництво планують до кінця 2021 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».